З 16 липня в Україні співробітники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки надсилатимуть повістки військовозобов'язаним і резервістам поштою. Згідно постанови Кабінету міністрів України номер 560, в нас здійснюється оповіщення громадян військовозобов'язаних засобами поштового зв'язку. У разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку це фіксується у оператора поштового зв'язку. Це не просто звичайний лист, це лист, який отримується під підпис людини. Ми запитали у дніпрян, що вони думають з цього приводу. Я думаю, не треба таке робити, тому що багато уклоняються від армії. Я от сам от воєнкомат, сам йду до вулиці. Це нормально. Кожен должен, не то, щоб должен, але якщо є мужество і сили, розуміння, то потрібно йти. Та думки містян розділилися. Та я взагалі негативно ставлюсь. Я взагалі вважаю, що наша країна, дивіться, у мене куча воєнних знайомих, вони без зарплати сидять. Не знаю, взагалі, я це негативно відношусь. Я не вважаю, що я не дуже впевнений, настільки це законно. У територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки кажуть, повістки надсилатимуть військовозобов'язаним за останнім відомим ТЦК місцем реєстрації. Тобто навіть якщо ви не оновлювали дані, то документ відправлять на ту адресу, яка вже є в базі оберіг. Повістка про виклик військовозобов'язаного до територіального центру комплектування та соціальної підтримки надсилається адресату протягом 48 годин після підпису повістки відповідним керівником. При цьому в день явки за викликом військовозобов'язаного визначається не раніше 14-го дня від дня надсилання повістки. Адвокати зазначають, повістки на оновлення даних можуть надсилати абсолютно усім військовозобов'язаним. Людина вважається такою, яка отримала повістку належним чином, та, яка її отримала особисто під підпис, так і та, яка отримала її на Укрпошту. І навіть така людина, яка не отримала повістку на Укрпошту, все одно вважається такою, яка її отримала. У разі, якщо буде зафіксовано те, що вона не перебуває за місцем реєстрації або відмовилась від отримання повістки. У випадку, якщо від повістки на пошті ви відмовитеся, вона все одно вважатиметься врученою. Але у той день, коли лист повернеться до ТЦК. Фахівці пояснюють, у будь-якому можливому випадку повістка, надіслана поштою, буде законною, окрім однієї ситуації. Наприклад, якщо її просто доставлять додому і там положать в скриньку, наприклад, поштову, чи в двері, наприклад, засунуть, така повістка не буде вважатись врученою належним чином і по ніявці за цій повістці не має наставати відповідальністю людини. Днями Кабмін упорядкував централізований друк і надсилання повісток поштою. Відтепер співробітники ТЦК та СП формуватимуть їх за допомогою реєстру оберіг та накладатимуть електронний підпис. Було 60 днів на оновлення даних. Три варіанти оновлення даних. Якщо людина за цей час не оновила, їй надходить як ще варіант на відділення пошти. Якщо людина знову ж таки ігнорує, це відповідальність згідно Кодексу України про адміністративні порушення. Вони мають це відслідкувати, тобто зафіксувати те, що вони повідомили людину належним чином про цей обов'язок її з'явитись. Вона не з'явилась, повістка повернулась, дані зафіксовані в реєстрі оберіг, і вони вже можуть надсилати повідомлення цій людині або іншу повістку саме на розгляд адміністративної справи. А відповідальність за неявку по повістці – це штраф від 17 до 25 тисяч гривень. І такий самий доведеться сплатити, якщо ви не оновили дані до 16 липня. Автоматично штрафи виписуватися не будуть, тому що відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення накладення штрафу передбачається протягом 3 місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше року з дати вчинення такого правопорушення. Каріна Зейналова, Айміна Арнаут, Ілля Кононов та Данило Варава. Open News, телеканал відкритий.